Прокурор Донецької області Євген Бондаренко вручив меру Турецька Володимиру Сліпцову підозру у вчиненні злочину, а саме участі у терористичній організації та посягання на територіальну цілісність та недоторканність України. Слідством встановлено, що мер вказаного міста пов'язаний з організацією проведення на території міста Турецька незаконного референдуму щодо оголошення державної самостійності самопроголошеної ДНР. Підозрюваний посадовець 15 квітня 2014 року головував на засіданні сесії міської ради та вносив до порядку денного питання щодо призначення незаконного референдуму. Зараз прокуратура готує клопотання до суду про обрання посадовцю міри запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. Про це йдеться у повідомленні прес-служби прокуратури Донецької області.